Я чув краєм вуха, що розмова йдуть, але офіційно звернулася лише сьогодні зранку. Мені передали це звернення. Зараз я дивлюсь, вже є на сайті, на якомусь я дивився офіційне звернення. Не тільки до мене, до губернатора, і до мене, бо вони хочуть підняття і в області, і в місті. Логіка в їхній поведінці є, тому що компоненти подорожчали. Скільки це буде, не знаю. Я тільки сьогодні долучив створити комісію і вивчити це питання. Тому буде якийсь будемо компроміс шукати між бажанням і тим, що можемо зробити. Враховуючи те, що будуть підняття тарифів на те, що я вам зараз оголосив, навантаження дуже буде сильне. Дуже сильне. Я за це переживаю, тому що я знаю, що таке підняти тариф, я маю досвід в цьому. Підняти одночасно майже всі тарифи, при тому, що ви бачите, як долар скакнув і як все дорожчає, навантаження буде колосальне. Але дійсно виходу немає. Я міг би зараз сказати, що я проти, тут багато хто, знаєте, в опозиції проти. Я розумію, що виходу немає.